Привіт! Сьогодні перший раз в такому форматі, не наживо, а в запису. Сьогодні я б хотіла розповісти трохи про історію акварелі і про те, як вона вплинула на сьогоднішнє становище цього мистецтва. Не секрет, що акварель займає особливе місце, повне протиріч. Проводиться безліч фестивалів акварелі, спостерігається особливий сплеск зацікавленості. І в той же час серед покупців існує уявлення про акварель як таку просту та дешеву техніку. На просторах інтернету можна знайти безліч навчальних курсів акварелі, і це також створює ілюзію, що акварелі може навчитися кожен. Немає єдності навіть в тому, вважати акварель живописом чи графікою. Але з останнім розібратися, напевно, найпростіше. У європейській, американській класифікації акварель відносять до живопису, так само як олію, темперу і акрил, тобто матеріали, для яких колір первинний. У радянській, українській класифікації акварель, як і пастель, відносять до графіки. Класифікація ведеться за матеріалом основи, тобто папер. А ось щодо значущості акварелі порівняно з олійним живописом, історія значно складніша. Говорити про акварель як про самостійну техніку має сенс, ймовірно, з часів середньовіччя. Мінеральні, водорозчинні фарби, прообрази акварелі використовували для ілюстрування рукописів. Але треба пам'ятати, що олійного живопису в цей момент просто ще не було. Живопис був представлений темперою на дошці або фрескою на стіні. Самостійні ж акварелі відносяться до періоду Північного відродження, тобто 15 століття. Це роботи Альбрехта Дюрера, пейзажі Ганса Боля. У той час, як живопис працював над передачею ілюзій, ілюзії повітря, світла, об'єму, акварель поступово почала займати свою унікальну нішу. Їй призначалась роль книжкової ілюстрації. Найчастіше це були ботанічні атласи, які були дуже популярні в цей час. Або вона виконувала функцію підготовчого малюнка. Акварелі дуже рідко відводилося місце самостійного художнього твору. Дюрерівський заяць – це, скоріше, виключення, ніж правило. Можливості олійного живопису були значно більшими. А палацові та церковні інтер'єри вимагали величезних полотен, з якими компактні акварелі просто ніяк не могли конкурувати. Але акварель стала незамінним інструментом в пейзажних замальовках під час експедиції 17-18 століть, а також для створення ескізів, костюмів, інтер'єрів тощо. Саме в цей час за акварелью закріплюється статус допоміжного методу – кольорового підготовчого малюнка. І так тривало більше століття. І навіть з виникненням художніх академій і системи навчання живопису акварель увійшла в академічну програму лише як метод підготовчого малюнку. В той же час поступово гравюра на міді, дереві, камені витісняє акварель із ілюстрування книжок. Але акварель увійшла в програми навчання дам і в модні салони і стала з одного боку дуже популярною, а з іншого – малоцінною. Акварель вивчали шляхетні дівчата на рівні з вмінням шити і вишивати. Але в кінці 18-го, на початку 19-го століття відбувається значна для акварелі подія. Три англійські художники відкривають акварель в новій якості, як незалежний, самостійний засіб живопису. Це Пол Сендбі, якого часто називають батьком англійської акварелі, Томас Гіртін, який першим застосував її для великих пейзажів, і Вільям Тьорнер, який довів, що акварельний живопис може бути живописом найвищого рівня. Він розширив коло тем, намалював сотні пейзажів, історичні картини, архітектурні та міфологічні малюнки. Для затвердження нового статусу акварелі були створені об'єднання художників-акварелістів у 1804-му Королівське товариство акварелістів і надалі Королівський інститут художників-акварель і так далі, і так далі. Протягом 19-го року було створено кілька таких об'єднань, і вони існують по сьогодні. В Америці акварель також була дуже популярна. Спочатку як аматорський метод для благородних дівчат. І в середині 19 століття, відразу після закінчення громадянської війни, було створено Американське товариство художників акварелі, яке також існує по сьогодні. І його ціллю, також як і в Британії, було надання акварелі професійного статусу. Але в 1857 році відбулася ще одна дуже знаменна подія, не дуже приємна.
Роботи флагмана англійської акварелі Тьорнера були успадковані Британським музеєм. Вперше пройшли експертизу, і тут з'ясувалося, що пігменти і основи, яким користувався майстер, чутливі до світла, тобто вигорають. Цей найважливіший для музейного зберігання момент до цього не був помічений. І саме він викликав різке падіння цін і престижу акварелі в цей час. Але саме це стало і стимулом, потужним стимулом для вивчення властивостей цього матеріалу і поділу матеріалів на професійні, непрофесійні і аматорські сегменти. І саме тому для акварелістів так важливо розуміння того, чим і на чому вони працюють. Важливо вибирати правильні матеріали, інформувати про них своїх покупців і навіть галеристів. 20 століття змішало усі художні орієнтири і класифікації. Твором мистецтва стали не тільки картини і скульптури, але й готові предмети, так звані ready-made. Стало важливо не те, як і чим ти малюєш. Важливіше, що ти думаєш, яку думку, емоцію, стан викликаєш у глядача. І методи стали неважливі. Акварель в цьому сенсі виявилась рівною серед рівних в плані техніки. Але, на жаль, не завжди рівною в плані ідей і глибини задуму. І все, що їй все ще доводиться відстоювати своє право бути різноманітною в сюжетах, прийомах і темах. Тим більше радує, коли на фестивалях, наприклад, нашому зовсім молодому, чи на шанованих фестивалях з історії, сучасна акварель представлена в безлічі варіантів. Це і висококласна ботаніка, ведуча початок від ілюстрації рукописів, і пейзаж стану, як у Тьорнера, де акварель відчуває себе найкраще. І портретні роботи, і особливо актуальні для сучасних просторів абстракції. Але повернемось до питання, як, чим і на чому малювати в сучасній ситуації. Це питання безпосередньо пов'язане з особливостями ринку. І я дозволю собі трохи заглибитись в цю тему. У спрощеному вигляді арт-ринок являє собою багатошаровий пиріг. І це порівняння ви почуєте від багатьох менеджерів. Саме нижній шар – шар вільного ринку. Це перший етап продажів, з котрим стикається художник. Перша спроба виставити себе на суд глядача. Тут є і любителі, і професіонали, талановиті, і не дуже. Сьогодні цей сегмент є реальний, ну, типу Андріївський узвіз, і віртуальний, наприклад, групи «Сіль-Соль» і таке інше. Ціна в цьому прошарку найнижча. Вона цілком залежить від достатку в країні. І тут немає нічого дивного. Покупець на цьому ринку купує картину як предмет інтер'єру. На рівні з меблями, лампочками, вазами, іншим. Він не зацікавлений в умовах зберігання. Його не цікавить світлостойкість пігментів. Покупець взагалі не готовий переплачувати за якість матеріалів. Ім'я художника, його статус і навіть його витрати на навчання. Його цікавить лише подобається або не подобається йому ця картинка і який її розмір. Чи потрібно брати участь у цьому? Потрібно, на першому етапі. Тому що саме тут можна бути поміченим і перейти на другий етап. Другий етап роботи – це рівень галереї. Це момент, коли роботи художника помічені галеристом, і він бачить в них інтерес для себе і своїх покупців. Галерея – це такий собі дуже потужний фільтр. Кожна галерея створює біля себе коло художників, і коло покупців, яким подобаються саме відібрані цією галереєю роботи. Галерея гарантує певний рівень якості і зберігання. Ціни на цьому рівні вищі завжди, але галерея зажидає від художника від 30 до 50% ціни, тому що галерея пропонує ваші роботи, розповідає про вас і відповідно піднімає вашу ціну. І ось тут питання якісних матеріалів дуже і дуже важливе. Покупець галереї розраховує милуватися вашою роботою довго. Можливо, передати її дітям. Або продати через 30 років дорожче. А значить, вона не повинна вицвістити, потьмяніти, папір не повинен пожовтіти. Зростання ціни продажу має компенсувати перехід на більш дорогі професійні матеріали. Детально про якість фарб ви маєте дізнаватися на каналах виробників, наприклад, на каналі Даніел Сміт. Про папер скажу тільки одне – целюлозний папір жовтіє. І це практично невиправно. Чим більше бавовни, тим менше жовтизни. Впливає також спосіб відбілювання і клеєві складові. Слухайте виробників матеріалів, читайте. Не економте, якщо ви вийшли на галерейний рівень або хочете на нього вийти.
Але в той же час не варто забувати, що цікавою для галереї і покупця роботу все ж таки робить не матеріал, а художні якості. Думка, почуття, гармонія чи дисгармонія, яка виражена вами за допомогою кольору, форми, композиції, щось особливе, невловиме, унікальне, що робить вашу роботу по-справжньому цікавою для глядача. І нарешті третій рівень – це рівень музею. Коли вашу роботу відібрали в музей, знайте, що ви увійшли в історію. Рівень цієї історії, звичайно, залежить від рівня музею. Музей райцентру або Лувр, звичайно, є різниця. Але в будь-якому випадку ваші роботи точно будуть зберігатися, будуть експонуватися, рано чи пізно увійдуть якісь книги, це почесно і важливо. І тут, ясна річ, не варто економити на матеріалах взагалі. У нашій країні немає прямої цінової залежності, але це тимчасово. Будь-які інші відібрані музеєм мистецтва коштує найдорожче усюди, і в галереях, і на аукціонах. Це такий собі знак якості, до якого варто прагнути. Я дуже сподіваюся, що і у Києві колись буде музей сучасного мистецтва, і він буде відображати наше сьогодення і наше недавнє минуле. І на завершення про ті форми, в яких працює арт-простір сьогодні. Найпопулярніші – виставки, фестивалі, ярмарки і бієналі. Кожна з них виконує свою задачу. Фестивалі – це спілкування, порівняння своїх робіт і робіт інших авторів, навчання в дружньому середовищі, обмін досвідом. На фестивалі найнижчий поріг входу, але і найбільші можливості працювання, просування себе і своєї творчості. Фестивалі дають підняття рейтингу, коло знайомств. Спілкування, популярність в професійному середовищі. Фестивалі можуть супроводжуватися продажами, якщо є така можливість, але це не обов'язково. Швидше вони зроблять ваш біль помітним, знаменитим і побічно піднімуть вартість ваших робіт. Виставки в галереях – це завжди продажі, це для продажів. Так має бути. Звичайно, так не завжди відбувається, особливо у нас, але так має бути. Це у будь-якому разі можливість показати роботи саме цього художника з певною подачею, текстом, покликати певних гостей, подати роботи в найкращому вигляді, врешті-решт закохати в них глядача. Ярмарки. У сучасних реаліях в ярмарках не беруть участь окремі художники, тільки галереї. Це стосується як українських, типу Київ Art Week, так і європейських. Це відібрані галереї з відібраними художниками. Сюди не можна вскочити самостійно. Ярмарки орієнтовані на продаж, і саме на продаж, але, повторюю, це наступний етап, неможливий без співпраці з галереєю. І нарешті бієналі, наприклад, Венеціанська бієналі, документи чи інші. Тут взагалі не продають. Це показ мод, високої моди мистецтва. Це те, що буде визначати тенденції в найближчі 2, якщо це бієналі, або 3, якщо це трієналі роки. Не плутати з вітчизняними бієналі, трієналі, які, на жаль, і не продають, і не визначають тенденції, але є оглядом того, що було зроблено раніше, тому теж важливі для нашого арт-ринку. Наш огляд дуже короткий, і є багато аспектів у кожного питання, якого я торкнулася. Пишіть в коментах, про що б ви хотіли почути докладніше, і ми продовжимо наші бесіди. Дякую.